Вітання, мої любі, з вами, як завжди, Тигролін та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Тож, цього тижня нам дали новеньку гоночку у Містфолі. Знову ж таки, лісничий Юрвіка Луїс запропонував нам щось новеньке з робочої виїздки. Це круто. Дуже гарно, що саме робочу виїздку розвивають у Star Stable. Для її проходження нам потрібно відкрити Містфол та завершити перше випробування Луїса щодо робочої виїздки. Тобто, у нас їх буде вже дві в Містфолі, і це дуже-дуже круто. Тож, буде вона давати нам 150 очок досвіду коня і знаходиться там само, де і перша, тобто, ну, позаду мене. Також тут з'явилися перешкоди, ті ж самі три комплекти, як я розумію, робоча виїздка, гімнастичні стрибки та якийсь новий рольовий комплект чи щось того, коротше. Будемо тисяти на дошку оголошення і вирішувати, що тут, як тут. Тож, пропоную починати. Тож, Луїс, мені дуже подобається твоє ім'я, добрий день. Такс, відійди трошечки. Яка приємна зустріч. Я так рада, що ти тут. Після того, як ти вперше пройшла мої перегони, у Містфол почали приїжджати люди. Проводити заняття набагато веселіше, коли можна познайомитись з новими людьми. Хочу, щоб ти першою випробувала мою нову гонку. Зробиш ласку? Ну та, давай, о, та ти ще й досвіду моєму персонажу, куди є, то давай, звісно. Так, що у нас тут таке цікаве? О, до речі, я хочу звук зробити. Подобається мені їздити з Star Stable звуком іноді. Так, і прибрати всіх людей. Трішечки близько в мене екран, але нічого, ще мій кінь такий повільний, він першого левела, але він такий гарнюня. Я, звісно, не дуже по вистковому діта, особливо в платі, на конику, сілом. Це так, напевно, боляче. Але гаразд, нічого таке. Так, тут у нас стандартна процедурка така з об'їздом цих штук. Це що таке? Ой-ой. Цікаво, а якщо я їх там зненацька зачеплю, я все програю? Але я не хочу тестувати, якщо чесно. Напишіть, як ви врізались, не врізались, якщо що підкажете, чи викинуло воно з гоночки. Так, щось тут таке все закручене, накручене, наверчене. О, тут, напевно, дуже гарно лузі даним бігати. Це можна так зняти, як ніби то гонка чи це змагання з робочою виїздкою в реальному житті, бо часто на лузітанах і на ліпіцянах знімають, тож якось так. Як я розумію, ми ще їдемо. Блін, така пісня чи трек гарний, такий чуттєвий, зранче спасіння. Так, ну, в принципі, я закінчила. Ага, так, бачу Ондо. Але я хочу зробити трішки подалі, бо трошки не дуже комфортно. Так, дошка оголошення тут, але давайте заберемо для початку. Що ти нам скажеш? Будь ласка, приходь до нас ще раз і приводь друзів, добре? Я з нетерпінням чекатиму на нові знайомства. О, добре. Гаразд. Так, 150, правильно. Підвищую левел, щоб швидше бігати, бо це занадто. Тут можна, ой, де дисумо, заснути. Так, і йдемо до цієї дошечки оголошення. Що ми тут дивимося? Так, ей. Я що, не увімкнула? О, розумію, нічого собі. До речі, тут писали, що буде якась нова система, типу як, системи. І це, напевно, вони є. Ой, я, напевно, не в тому напрямку їду, так? Конкуристи, не бійте мене. Не бійте все це взагалі. Ой, я не знаю, що тут, як тут. Кінь, до речі, так високо стрибає. Вам не здається? Прикольно так. Щось новеньке. Цікаво тут би на тренуваннячко з конкура. Блін, як кінь цікаво стрибає. Ну, гаразд. Так, давайте тоді бі. Що у нас тут? Нобі! Це робоча виїздка, як я розумію, так? Блін, мені подобається цей бар'єрчик. Ну-ка, я хочу навіть тут скріншот зробити. А що з виразом дикого коника? Що? Подивіться, який чоловік.
кінь, ну в мене це кінь, нібито я не пам'ятаю, як я його назвала. А чому я повертаю в нього нормальний погляд, а саме з цього ракурсу він такий, типу, злий, зреджений, чи не знаю, що з ним. А тут ось дивлюсь, дивіться, нормальний око, а тут нахнюпуся, такий злюка-баблюка. Цікаво, цікаво. Серйозно? Блін, а це не скриніться. А тут нормальне очко, а тут він злюка-баблюка. Нормально? Злюка-баблюка. Нормально, злюка-баблюка. Такий уті-путі, уті-путі, такі брови. Чи що це? Я не знаю, в кого що це. Ну, брови, по ідеї ж, там у них тільки їх, ну, немає. Але як м'яз над очком, хоча там і кісточка. Ну, коротше, цікаво. З поворотом ніби все нормально. Він такий добрий, я коли стрибаю. Гаразд. Дичка, я не буду з тобою це шуткувати, ти така серйозна коняка. Та й таке, так, ну що? Що в нас тут ще є? А, тут лабіринтики всякі, квадратик, ну, в принципі, нічого такого. І четвертий вже кажу. Угу. А, це, як я розумію, якраз таки для розминки, щось типу того. В принципі, прикольно, можна якось повзаємодіяти, мені подобається. Ну, а також нам повернули Теліну та компас. А, цікаві наші коники ахалтакінської породи з цими скатиками на улюбленців. Звісно, на любителів, але якщо подобається, то чому не взяти, або якщо ви колекціонер. Так, тож, ці скатики в нас, я не пам'ятаю, вони або 400 коштують, або з чимось, бо в мене вони куплені, я, на жаль, вам не підскажу. Якщо що, можливо, добрі люди вам підкажуть у коментарях. Ну, а тим не менше, ось вони тут стоять. Такий компас, такий гарний. Мені дуже подобається, до речі, ця масть, але не подобається, що це Ахалтек. Я не дуже їх люблю, якщо чесно. Вони мені як доска гладильна, але скільки людей, стільки й думок. Тому якось так, але в принципі непогані такі рибки, щоб можна було плавати на них, було б взагалі круто. Але тим не менше, в принципі, на цьому все таке невеличке оновлення. До речі, щось я бачила, що написали, що наступного тижня додадуть нам як нібито ще нові форми персонажів. Дуже надіюся, що буде зменшена форма, або вони якось виправлять цю існуючу, але тим не менше, також розробники написали, що оновлюйте свої комп'ютери, бо вони не підходять до якихось вимог гри. Тобто подивіться там ще раз, що як, якщо потрібно. Думаю, потрібно оновити відеодрайвер. Знову ж таки, в мене такого не вискочило, в мене все добре, я вам не підскажу. Але у інших ось така проблема. Надіюсь, допоможе оновлення саме відеодрайвера, якщо ні, то інші оновіть. В інтернеті, в принципі, можна подивитися, як завантажити нові драйвери. Раджу, звісно, використовувати офіційні сайти ваших або відеокарт, або саме комп'ютерів. Там, в принципі, драйвера провірені і все має бути добре. Там вона, ну, вибирає саме під ваш комп'ютер автоматично. Тож, якось ось так. Надіюсь, це вам трішки допомогло. А, також наступний місяць у нас місяць вестерну, тож я буду кайфувати, тому якщо буду пищати наступної середи, не дивитись, добре? Бо вестерн – то любов, то моє сердечко. Ну, а на цьому все. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!